Як так можна терпіти до цих пір, а? Що значить діти там відвоюють? Не наказуй, дай стріляти на цих пожалуйста, бо їм сказав, що з їхніми знаннями міста їм легше буде там і воювати, а? Тому що вони місто гарно знають. Надо, щоб наші хлопці вернули. Хоч на місяць, хоч на пів місяць. До чого ви беречите сама собі? Нам треба просити це. Нам треба требувати. Вони не хочуть, люди хочуть міняти. Сказати, ні. Він сказав, поміняємо. Чого він не поміняв? Де наші діти? Де його діти? Вони понажирали собі, понабивали кармани, понабивали собі пуза, щоб вони подавилися, щоб вони подохли, ті депутати. Щоб вони здохли, я вам кажу, щоб їх собаки лили. Наші дітей у калюші воду п'ють. Їсти немає, чого цукари їдять. Носків нема передіться, сигарет нема. Посилки по 15 днів не доходять. Я пенсію отримала, зібрала на 1000 пенсію, да? Де та посилка з 1 липня немає? Чого сигарети наші діти по кусочках ділять? Що вони скати хочуть? Посилають, посилають. Де вони ті гроші? По поводу відпустка. На 5 днів. Мій син написав, його не пустили. Офіцери не пустили. А був приказ, щоб отпуск їм давали. Чого їм не дають отпуск? Невже це в державі більше немає патріотів, тільки наші діти, так? Та ні, значить, та нінчан вигнать відсюди. Жінки, діти хай тут будуть, а чоловіки... А чоловіки хай защищають. Квартири свої защищають. Вони тільки жирують. Зараз це додому, і вони будуть з нами сидіти. Нашими цими депутатами. Вони тільки гроші люблять, більш нічого. Нічого. Їм тільки вони за гроші поплатили деньги, зібрали собі депутати, і вони нічого не роблять. Погибши з 12 ночі, 10 чоловік погибших. Нашим немає чим відстрілювати. Кому чим? Нема ні патронів, нічого ні в кого немає. Ні, камера така, а кшишка якась треба, треба розслужити. Була мобілізація, а була мобілізація. От вони не слухають, можуть 120, 28 наші. Чоловіки і діти знаходяться там. На яких підставах? Чого не вважають? Вважають поміняти наших дітей. Вважають, чого їх не беруть? Чого вони бояться? Передачу, каже, людина буде їхати, передай кросовки, бо ноги вже. Грибок і сигарет, бо нема, каже, що буде. Ми сиділи без води, замішано з калюшем воду пить. Я мама демобілізованого Шемберка Олександра. Йому 34 роки. Мені позвонили з воєнкомату і сказали, щоб він прийшов на медкомісію. Він пішов на медкомісію. Прийшов додому і сказав, мама, через 3 години я повинен бути в воєнкоматі. Зібрався, пішов. Він прослужив уже почти місяць в Житомирі на полігоні. Дзвонять, знову його призивають в армію. Я їм сказала, поїдьте в Житомир, візьміть його, вручіть повістку і знову відправте в Житомир. Він уже, кажу, служить почти місяць. Мені сказали, пробачте, будь ласка, і все. По сьогодні нічого мені більше не сказали. Зараз моя дитина знаходиться в Амбросіївці, біля російської границі. Цю ніч обстріляли їх з градів. 7 чоловік погибло. Він служив в 72-й механізованій бригаді. Він вважається механік-водитель БМП. Ким він зараз там вважається, я не знаю. Машини немає. Давали несправну машину, щоб супроводжував колону. Як можна на несправній машині їхати? Скажіть, будь ласка, харчуються чим попало? Обміна форми немає, тому що, каже, якщо стираємо, сушать, то ходять в трусах. Вибачте мені. Зараз таке робиться. Почому? Він вже служить 4 місяці. Почому немає ні підміни, ні заміни? В його осталася маленька дитина, 3 роки дитині. І який він? Він не контрактник, він не підписував те, що він служив. Він відбув свою армію, він служив в Славуті. Демобілізувався, все, і зараз його забрать, і нічого не маючи, не дають ні питання, нічого. Як може людина в таких умовах бути? Сьогодні так обстріляли, що положили всю техніку, їм навіть виїхати оттуда нема на чому. Я дуже прошу, зверніть увагу на таких дітей, верніть наших дітей, або
Дайте їм підмогу. Їм нічого не можуть, навіть ранених забрати звідти вертольотами, нічим не можуть забрати. Як може бути така армія? Дозвольте батькам сказати хоч якесь добре слово. Ми сьогодні прийшли, з якої частини їх відправили, на силу визвали Штефана. Він теж майор. Він що він може нам допомогти? Абсолютно нічим. Тому що він тут, а наші діти там. Будь ласка, я дуже вдячна, що мене вислухали. І нехай батьки іще скажуть. На блокпостах 72-ї бригади є сидить криса. Так хай беруть і ловлять, щоб не страдали діти і не гибли. Ніхто інформацію нічого не дає. Ми ходили в міськвиконком і говорили, ми не повноважені нічого зробити. Ми говоримо, на президента виходимо, а вони кажуть, ну йдіть. Ви можете представити, що це таке? Що робить влада? Нічого не робить. Саботаж, повніший саботаж. Ви розумієте? Діти погибли, кажуть, 72-ї бригади вже немає. Ви знаєте, що це таке? Місто стане, ви розумієте, що це робиться? Тому що нічого не робить влада, нічого. І зараз неізвісно, хто там живий. Говорять, некоторі там остались діти наші, кажуть, ми хочемо тікати, і ніхто нас не захищає. В полі лежимо куски, голови, ноги, руки. Ви розумієте, що це таке? Два дні ми ходимо. Субота, неділя ми ходили. Понеділок уже третій день. За допомогу. Діти говорять, дайте нам снарядів, оружія. Ми дивимося Верховну Раду і дивимося на наших депутатів, і дивимося, що вони не слухають те, що говорять, а сімечки щолкають і ходять по цьому, що вони сміються, що це воно таке робиться, для чого нам треба Верховна Рада. Ви подивіться, коли в Верховну Раду кожна мати дивиться, хоч один депутат внимательно послухав другого депутата, що той говорить, вони або сплять, або зівають, або розказують байки друг другу, і на ухо сміються. Я це говорю, бо а наші діти гибнуть. Чудновський, який тут сильно хотів бути депутатом, Верховну Раду пішов, скільки грошей тут вийшло від нього. Де його допомога? Я лічно сама чула, як він вийшов до людей і сказав, 6 днів і буде ротація, буде переміна наших дітей. Чого в них руки в карманах? Чого вони нічого не роблять? Де їхні діти? Бо 3 часи сплять наші діти. 3 часи вимотані геть повністю, виснажені. Діти 3 часи. То які вони вояки? Ми кажемо, мобілізацію повністю давайте, воєнне положення вводьте. А вони що? Чиновникам це вигодно, тому що по мирному времені живуть. Якщо по воєнному вжили, це були б закони зовсім другі. Саботаж, воєнний трибунал. Саботаж, воєнний трибунал. Вони цього не хочуть. Значить, треба народ збирати, і хай йде всі отуда під президента і вимагає. Один єдиний, мені сказав, один депутат сказав, тільки президент це повноважений зробити. Ні Верховна Рада, нічого. Це їхня війна. Це війна наших дітей, а не їх. Їхні діти гарно відпочивають за границею, гарно сміють пол і катаються на лижах. І везла передачі дітям. Я бачив ці. Як казали діти, розказували. Підійдіть, пожалуйста, скажіть. На самому блокпосту солдати кажуть, навіть на території часті продукти перегружають у гражданські машини вивозять. Навіть там. Ми мусили солдатам віддавати. Прямо на блокпосту, на шлагбаумі давали дітям бутилку води, кусок сала, щоб вони хоч там поїли. Правильно передали. Да. І це те, що я возив особисто. Ви вивозили продукти і бронежилети? І бронежилети, да, возили. Це ще було 22 травня, ми возили якраз до цього, ще перед Маріуполем. Коли торнадо йде, бронежилети, ні каски нічого не поможуть. Розбрасує все по кускам, розумієте? Тому що колона, скільки говорили, границю поставити треба, границя пуста. Понімаєте, кусок границі геть вільний. І вони йдуть, вони там на наші 72-га бригада на границі стояла. Вони розбили цю нашу бригаду і пішли. 300 воєнної техніки пішло з прапорами російськими. А Коваль тільки вчора признався, що границя відкрита. Чому брехати народу? Не брешіть народу. Не треба брехати.
приказ по поводу відпуска, мій син написав, офіцери не пускають. Хоч би на 5 днів кожного, це ж не зразу всі. Хто ж там останеться по 5 днів кожного? Невжелі не можна, щоб вони трохи морально дохнули? Вони виїхати туди не можна, нас облаковують. Сьогодні возять автобусом один. Реально здали, реально злили. Тому що не було такого, щоб командир ні один не поїхав із машинами, і все, під Зеленопіллям. Коли поставили, каже, машин, ми приказали поставити в коробочку. Ніколи такого не було, тому що ставили трошки там, тому що моя машини поставили в коробочку і туди влупили. На другий день сказали, куди їхати. І вже коли не послухалися, ті, що не послухалися, поїхали, ті спаслися, ті, що послухалися, ті всі там постійно все злите. Постійно все злите. А був такий случай, що офіцер ліг зовсім в другій стороні, а діти в другій. І діти постріляли. А воно бидло вилізло. І знову ж таки, що не привозять допомоги і ковбаси, і все офіцери їдять, цим дітям не дають. Закопують у лісі, бо не є. У лісі лісосмуга, ковбаси закопані. Ковбаси закопані, діти понаходили. А діти голодні. Два дні і місяць був би, як діти хліба не бачили. Я давала інтерв'ю під парламентом, ніхто його не показав. Ніхто! І тут беруть, але його не показують, щоб люди не знали, як наші діти їдять колоски. Колоски й воду з калюжів п'ють. Чого Слов'янськ показує? Міністр оборони приїжджає в нові амуніції, нові машини, роздають сепаратистам хліба, ковбаси, консерви. Вони все одно з нами не будуть, а наші діти гибнуть, куска хліба не мають. Чого то не беруть у армію? Чого не дають їм, щоб вони захищали? Чого сьогодні бугаї приїхали такі і в Києві требують роботу, требують, щоб їм дали і їсти хорошо, і все? А й оставляють жінок, а й оставляють дітей. І тут воювати. Пройшло 90 днів, чого їх не міняють? А сьогодні їх немає, діти будуть воронати. Бій син йшов на 45 суток. Тільки забрали воєнкомати, забирали на 45 суток. Прийшов два рази по 45 суток, і вони не відпускають. Хай не правда, дівчата, на 10 днів. Ну сказали, від 50 до 45 суток. Де наші чоловіки боронили? І ще ми так вірили Порошенку, що він наших дітей верне. Ми йому вірили. Ми його вибрали, ми йому вірили. Що вони дадуть? А наші діти беруть. Ми самі жінким на границі стали. По одному, як того прапора говорили, на 1000 метрів. Отак ми стояли би на границі, ні один танк не прийшов. Я звертаюся до всіх жінок, матерів, діти і чоловіки, які служать, а воюють зараз на границі, які лишені всього, амуніруванні. Ви самі знаєте, як живуть, як взагалі... Чувствую себе ваші рідні і близькі. Будь ласка, завтра всі зустрічаємося біля адміністрації президента в 10 годин. Звернемо до всіх жінок, матерів України. Ми вас ждемо там. Я позможно, я скажу? Город Біла Церква, город Київ, ще огромне кількість городів працює на 72-ю бригаду. Возять, починають їди, от їди і закінчує бронежилетом всім остальним. Не вистачає, нету можливості, розумієте чи ні? Мається вооруження зараз, люди просять, діти просять вооруження. Все, іменно. І в приймальні Чудновського, і збирали, але вибачте, чому?